Українська армія буквально вираховує кожен артилерійський снаряд. Ми просимо у партнерів танки, благаємо про літаки та шукаємо системи ППО буквально по всьому світу. А тепер подивіться на це: 1991 рік. Україна здобуває незалежність і отримує у спадок армію, якої буквально боявся весь світ. 9800 танків, понад 1000 бойових літаків, третій у світі ядерний арсенал. За оцінками західних аналітиків, військово-промисловий комплекс на території України міг самостійно вести війну проти всієї Європи. Але за наступну чверть століття ця армада просто буквально зникне. Нам роками розказували, що це крок до миру. Нас переконували, що утримувати такі технології – це занадто для нас дорого. Але реальність значно страшніша. Це не була оптимізація. Це історія найбільшого у світі роззброєння. Історія про те, як політики, міністри та генерали порізали на метал оборонний щит цілої нашої нації. Щоб зрозуміти масштаб катастрофи, треба поглянути не лише на зброю. Ми віддали не просто залізо. Ми буквально власноруч знищили стратегічні підприємства, закрили конструкторські бюро та розірвали технологічні ланцюги. Від Кравчука до Януковича сьогодні ми відкриваємо ці документи і буквально поіменно назвемо тих, хто поставив підписи під смертним вироком нашій безпеці. Підписуйтесь на канал, щоб знати правду, яку ховали від нас десятиліттями. А ми починаємо. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб ви розуміли реальний масштаб того спадку, про який ми зараз говоримо, уявіть собі державу, на території якої у 91-му році працювало понад 3000 оборонних підприємств. 3000! Це не просто іржаві танки на забутих складах. Це був повністю замкнутий цикл виробництва найстрашнішої зброї на планеті. У Харкові збирали найкращі на той час бронемашини. У Дніпрі створювали міжконтинентальні балістичні ракети, здатні дістати до будь-якої точки на планеті. Миколаївські верфі спускали на воду ракетні крейсери. А в Києві конструювали найбільші військово-транспортні літаки в історії людства. На цей гігантський механізм працювали майже 3 мільйони українців. Ми були озброєні до зубів технологіями, що випереджали час. І знаєте, що було найстрашніше? Суспільство буквально навіть не помітило, як усе це почали пускати під ніж. Поки звичайні люди виживали в умовах шаленої інфляції та намагалися просто прогодувати свої власні сім'ї, у високих київських кабінетах уже ділили цей арсенал. Під гучні лозунги про мирне майбутнє почалася найбільша тіньова ліквідація нашої армії. Ніхто не хотів розкривати реальних цифр, поки політики воліли мовчати, аби не дратувати Захід і Москву. Але за це мовчання протягом майже півсторіччя ми зараз платимо нашою кров'ю. Перший і, можливо, найфатальніший удар по нашому щиту завдав Леонід Кравчук. І почалося все з головного обману. Кінець 1991 року. Світ буквально завмер у жаху. На політичній карті Європи з'являється незалежна Україна, яка буквально раптово стає третьою за потужністю ядерною державою планети. Ми залишили далеко позаду Китай, Францію та Великобританію, всі буквально їх трьох докупи разом взяті. На нашій території базувалося 176 міжконтинентальних балістичних ракет та тисячі одиниць тактичної ядерної зброї. Сьогодні часто можна почути виправдання. Мовляв, ядерна валізка була в Москві, Україна не контролювала коди запуску, і ми фізично не могли утримувати весь цей арсенал. Це зручна напівправда, якою політики десятиліттями прикривали власну слабкість та небажання брати на себе відповідальність за долю незалежної молодої України. Так, коди справді були в Москві, але самі ракети створювали ми. Конструкторське бюро Південне у Дніпрі розробляло ці системи буквально від першого креслення до готового виробу. Харківський Харктрон створював для них унікальні системи управління.
Наші фахівці досконало знали їхню архітектуру та всі їхні слабкі місця. Технічна можливість перепрошити системи наведення та отримати повний контроль над власним арсеналом у нас, звичайно, що була. Фахівці казали, що на це, звичайно, що потрібен якийсь певний час і, звичайно, потрібні на це кошти, фінансування, але це було абсолютно реально. Не було іншого, не було елементарної політичної волі у вищого керівництва держави. Замість того, щоб грати вдовго і використовувати цей буквально безпрецедентний військовий козир на міжнародній арені, чому безпрецедентний? Станом на зараз з величезного скажімо так, різноманіття країн, які є в світі, всього-навсього 9 держав мають ядерну зброю. Тобто це закритий ядерний клуб з 9 країн, які потенційно мають дуже величезні важелі впливу на світову геополітику. Мене звати Назар, я є автором YouTube каналу Контури історії. Якщо ви ще досі на мій канал не підписані, підписуйтесь обов'язково. Хто має можливість, хто має бажання, долучайтеся до фінансової підтримки каналу, випуску нових етерів на даному каналі. Тут у вас є всі актуальні реквізити. Так само в описі є актуальні посилання, за якими це можна зробити. Всім величезна вдячність за підтримку. А ми рухаємося з вами далі. Леонід Кравчук обрав шлях буквально найменшого для нього супротиву. Тоді стався абсолютно унікальний випадок в історії сучасної дипломатії. Сполучені Штати та Росія об'єдналися проти України. Вони спільно, методично і дуже жорстоко викручували Києву руки буквально на всіх можливих тогочасних переговорах. Вашингтон панічно боявся розповсюдження ядерних технологій і втрати контролю над радянським спадком, бо буквально не розумів, чого можна очікувати від Києва. А Москва просто хотіла ліквідувати свого єдиного серйозного конкурента на пострадянському просторі і, звичайно, що для них монополізувати право на імперську їхню якусь вигадану велич. Західні дипломати у своїх мемуарах пізніше прямо і цинічно змогли написати, що вони дивилися на український арсенал не як на гарантію нашої безпеки, а як на загрозу своїй власній безпеці. Для них було просто життєво важливо, щоб центр сили залишився лише один, і він мав бути виключно у тогочасній Москві. І офіційний Київ здався. 5 грудня 1994 року було підписано сумнозвісний Будапештський меморандум. Документ, який від самого початку не мав жодної реальної юридичної сили. Це не був договір про військову допомогу чи буквально якісь залізобетонні гарантії захисту, як це прописують, допустимо, в статуті НАТО. Це був просто декларативний папірець, де нам пообіцяли поважати наші існуючі кордони і не застосовувати ніякого там економічного тиску. А натомість ми віддали зброю, реальна вартість якої оцінювалася в десятки і десятки мільярдів доларів. Ми самі буквально власноручно відмовилися від статусу недоторканної держави в обмін на красиві слова дипломатів, які забули про свої обіцянки буквально при першій же реальній загрозі. Але найстрашніше почалося набагато трошечки пізніше. Ми не просто віддали ядерні боєголовки ешелонами на територію Росії. За американські гроші в рамках так званої програми Нана Лугара Україна почала власноруч нищити засоби їхньої доставки. То треба зрозуміти одну ключову і дуже трагічну річ, про яку сьогодні мало хто згадує. Ракети та стратегічні бомбардувальники, які ми так завзято різали на металобрухт, могли нести не лише ядерні, а й звичайні конвенційні боєприпаси. Це була потужна зброя глибокого стратегічного стримування. Це саме те, чим сьогодні Росія абсолютно безкарно б'є по наших електростанціях, заводах та житлових кварталах. Ми підривали власні надміцні пускові шахти, ми заливали їх тоннами бетону, щоб ніколи більше не змогли ними скористатися. Американські та російські інспектори стояли поруч і з посмішками дивилися, як українці своїми ж власними руками знищують власні ікла, позбавляючи себе можливості завдати ударів у відповідь. Емоційним піком цієї капітуляції стала трагедія на аеродромі в Прилуках.
Там базувався 184-й важкий бомбардувальний авіаполк. Це 19 стратегічних ракетоносців Ту-160, відомих у світі як Білий лебідь. На той момент це був найсучасніший, найшвидший і буквально найсмертоносніший військовий літак у світі, який міг обійти будь-які системи протиповітряної оборони. Більшість із цих машин були абсолютно новими, буквально щойно випущеними з заводу і мали гігантський ресурс польотів. Американські сенатори Річард Лугар та Сем Нан особисто прилетіли в Україну, щоб проконтролювати весь цей процес. Вони хотіли бачити на власні очі, як показово ріжуть гордість нашої військової авіації. Їм спеціально підігнали екскаватор, обладнаний гігантською гідравлічною гільйотиною на очах у українських пілотів та інженерів, які роками вчилися керувати цими неймовірними машинами. Велетенські ножиці просто відкушували кабіни бомбардувальників. Це була не оптимізація і не утилізація старої техніки. Це була показова, максимально принизлива страта армії перед об'єктивами міжнародних телекамер. Але якщо ви думаєте, що ми просто розпиляли всі літаки під тиском Заходу, то ви глибоко помиляєтесь. Частину з них ми добровільно і буквально радісно, з величезною насолодою подарували нашому майбутньому кату. Настав 1991 рік. Епоха президентства Леоніда Кучми. За газ, який ми нібито завинили російському «Газпрому», Україна офіційно погоджується передати Москві колосальний арсенал. 8 важких бомбардувальників Ту-160, 3 літаки Ту-95МС і понад 500 крилатих ракет Х-55. Ми своїми власними руками віддали Росії зброю стратегічного рівня. І уряд оцінив все це багатство у мізерні 275 мільйонів доларів списаного всього-навсього боргу. Ті самі літаки Ту-160 і Ту-95, які у 99-му році піднялися з українських аеродромів і назавжди полетіли на російську авіабазу Енгельс, це саме ті борти, які сьогодні кожної ночі злітають, щоб випустити ракету по Києву, Дніпру, Харкову чи Одесі. Це наші ж власні ракети і наші ж літаки, які ми бездумно віддали за газові знижки для олігархів. Віддали, щоб сьогодні отримувати їх назад у вигляді руйнувань, блекаутів та смертей мирних людей. І коли цей процес ліквідації стратегічного щита був завершений, розпочався новий етап роззброєння, етап тотального розпродажу конвенційної зброї, танків та систем ППО України третього світу. Коли ми говоримо про 90-ті та початок 2000-х, більшість людей згадує суцільну-економічну кризу, але мало хто усвідомлює, що саме в цей час Україна була одним із найпотужніших гравців на світовому ринку озброєнь. Після показового знищення ядерного потенціалу та стратегічної авіації за часів президентства Леоніда Кучми розпочався новий етап ліквідації армії. Цього разу йшлося вже не про геополітику чи якийсь там певний дипломатичний тиск Вашингтона. Це була чиста, безпринципна комерція. Розпочався етап тотального розпродажу так званого конвенційного, тобто звичайного озброєння. Танків, бронемашин, ствольної артилерії, бойових гелікоптерів та систем протиповітряної оборони. Щоб легітимізувати цей безпрецедентний розпродаж, в урядових кабінетах винайшли ідеальний юридичний термін – надлишкове військове майно. Схема працювала геніально просто. Міністерство оборони та Генеральний штаб штучно занижували потреби Збройних сил України, постійно мотивуючи це тим, що нам ніхто не загрожує, і війна в центрі Європи просто неможлива. Десятки боєздатних бригад просто розформовувались. Їхня техніка миттєво отримувала статус надлишкової і виводилася на тилові бази зберігання. А далі ця техніка, замість того, щоб проходити модернізацію або залишатися в стратегічному резерві, можливо, на випадок якоїсь можливої війни, передавалася спеціальним державним компаніям-посередникам, таким як, для прикладу, Укрспецекспорт, для негайного продажу за кордон. Уявіть собі масштаби всього цього явища.
Протягом багатьох років Україна стабільно входила в десятку, а іноді і у п'ятірку найбільших експортерів зброї у світі. Ми торгували буквально всім, що стріляє, літає чи їздить. Величезні партії військової техніки нескінченним потоком йшли до країн Африки, Близького Сходу та Азії. На папері це виглядало просто як успішна зовнішньоекономічна діяльність. Державні телеканали бадьоро звітували про мільйонні контракти та підтримку військових заводів. Але реальність для нашої безпеки була просто катастрофічною. У 1996 році був підписаний славнозвісний пакистанський контракт. Україна зобов'язувалася поставити Ісламабаду 320 новітніх танків Т-80УД. Тоді це подавалося просто як грандіозна перемога вітчизняного військово-промислового комплексу, який нібито врятувала Харківський завод імені Малишева від повного банкрутства. Але тут є один критичний нюанс. Замість того, щоб озброювати цими сучасними потужними танками власну армію, ми віддали їх на експорт. А українські танкісти продовжували нести службу на старих модифікаціях радянських машин. Ми продавали найкраще, залишаючи собі морально застарілий брухт. І це стосувалося не лише нових розробок. З величезних баз зберігання за безцінь розпродавалися тисячі танків Т-72. Бойові машини піхоти, бронетранспортери, самохідні артилерійські установки масово відвантажувалися в морські порти і йшли в один кінець. Наші бойові гелікоптери Мі-24, легендарні крокодили, які були життєво необхідні для підтримки піхоти з повітря, продавалися в африканські країни фактично за ціною автомобіля преміум класу. Штурмовики Су-25, винищувачі Міг-29 та Су-27 просто зникали з українських військових аеродромів, опиняючись у руках іноземних урядів та різноманітних сумнівних режимів буквально по всьому світу. У 98-му році сталася ще одна показова історія, яка назавжди стала символом тогочасного ставлення держави до власної обороноздатності. На верфях у Миколаєві стояв недобудований авіаносний крейсер «Варяг». Це був гігантський корабель, справжня гордість суднобудування, який Україна отримала у спадок після розпаду Союзу. Замість того, щоб добудувати його або хоча б вигідно продати як повноцінний бойовий корабль, український уряд продав його китайській компанії всього-навсього за 20 мільйонів доларів. Офіційно заявлялося, що корабель купують для перетворення на плавуче казино чи парк розваг. Але Китай отримав технології, які ми отримали в спадок від Радянського Союзу. Звичайно, що за ціною просто металобрухту, бо такого роду глиба, такий корабель, купити його за 20 мільйонів доларів, це просто безцінь. Це металобрухт, направду може більше коштувати. Китай добудував його, модифікував, і вони отримали свій перший авіаносець. І на базі його побудували ще 2, і зараз вони мають 3 авіаносці. А Україна отримала всього-навсього 20 мільйонів доларів, які незрозуміло куди пішли, незрозуміло на що були використані і так далі. Можна було вчинити інакше, добудувати цей авіаносець, розвинути цю галузь і, можливо, авіаносці продавати Китаю, який би не мав технології їх побудови. Звичайно, ніякого казино там і близько не було, як це заявлялось. Китайці відігнали його на свої військові верфі. Повністю добудували, оснастили новітньою зброєю, і сьогодні цей корабль плаває під назвою Ляонін, є першим діючим авіаносцем військово-морських сил Китаю. 20 мільйонів доларів за гігантський авіанос. Для порівняння приблизно стільки ж сьогодні коштує всього-навсього один сучасний західний танк або кілька систем артилерії. Але, мабуть, найбільш болючим злочином того часу став масовий розпродаж нашого протиповітряного щита. Того самого щита, нестачу якого ми сьогодні оплачуємо життями наших громадян і зруйнованою енергетикою. На початку 90-х років Україна мала одну з буквально найщільніших і найпотужніших систем протиповітряної оборони в всій Європі. У нас були сотні зенітно-ракетних комплексів,
Але в епоху великого розпродажу комплекси С-300, БУК, М1, ОСА та ТОР масово визнавалися тим самим надлишковим майном, яке нам ніколи не пригодиться. Вони продавалися за кордон разом із величезними запасами зенітних ракет. Тільки буквально вдумайтесь весь цей абсурд. Ми продавали ракети для систем ППО, щоб отримати швидкі гроші тут і зараз, абсолютно не думаючи про те, чим ми будемо захищати власне небо через 10 чи, можливо, 20 років. Знаєте, все ж таки, нехай буде про всяк випадок. І тут виникає найголовніше і найлогічніше питання: куди йшли всі ці колосальні гроші від експорту нашої зброї? Чи йшли вони на розробку нових технологій? Чи йшли вони на комплексну модернізацію нашої армії, забезпечення солдатів житлом чи закупівлю сучасних засобів зв'язку та екіпірування? Звичайно, що ні. Офіційно до державного бюджету потрапляли лише жалюгідні відсотки від реальної вартості проданої зброї. Левова частка прибутків осідала на рахунках фіктивних компаній та офшорів, які були напряму пов'язані із високопосадовцями, генералами та впливовими посередниками. Саме на міжнародній торгівлі зброєю в Україні формувалися перші величезні тіньові капітали. Олігархічні клани заробляли сотні мільйонів доларів просто на тому, що безкарно розпилювали оборонний потенціал власної країни. До кінця президентства Леоніда Кучми українська армія підійшла повністю деморалізованою, фінансово обкраденою і технічно відсталою. Найкращі, найновіші зразки техніки були успішно продані за кордон, а те, що залишилося в країні, поступово перетворювалося на іржу просто неба через повну відсутність фінансування на базове обслуговування. Армію перетворили на безправного донора для швидкого збагачення дуже вузького кола осіб. Здавалося б, гірше бути вже просто не може. Але, як виявилося згодом, це було ще далеко не дно. Те, що не встигли розпиляти і продати у 90-ті, на початку нульових почнуть методично і цілеспрямовано добивати вже наступні президенти та міністри оборони, багато з яких мали російські паспорти у своїх кишенях і прямі вказівки з Кремля. Але те, що відбувалося з 2005 року, можна назвати вже не просто розпродажем, а системною диверсією, спрямованою на повну втрату нашої обороноздатності. Після Помаранчевої революції в Україні почалися масові скорочення чисельності Збройних сил. Це подавалося суспільству під красивою обгорткою реформ та переходу на професійну контрактну армію. Але за цими словами сховалася банальна відсутність фінансування. Армію скорочували не тому, що проводили модернізацію, а тому, що на державному рівні, буквально в державному бюджеті, не було грошей навіть на зарплати нашим солдатам. Під гаслом оптимізації розформувалися цілі боєздатні бригади, а їхня техніка масово передавалася на бази зберігання, де вона під відкритим небом перетворювалася на металобрухт. Саме в цей період ми втратили колосальну кількість систем протиповітряної оборони. Зенітно-ракетні комплекси С-300, БУК, ТОР, ОСА – все це списувалося як застаріле і непотрібне. Нам навіювали ілюзію, що війна в Європі неможлива, а будь-які загрози можна вирішити виключно дипломатичним шляхом. Але справжній фінал цієї трагедії розіграли за часів президентства Віктора Януковича. Це був період, коли ворог прийшов не ззовні, а сів у найвищі крісла оборонного відомства. Уявіть абсурдні ситуації. Міністрами оборони України призначалися люди, які не лише відкрито симпатизували Росії, а й мали російські паспорти та прямі зв'язки з російськими спецслужбами. Дмитро Саламатін та Павло Лебедєв. Ці особистості зробили все можливе, щоб буквально добити те, що дивом вціліло після попередніх років розпродажу. Під їхнім керівництвом процес руйнування армії став тотальним і незворотнім. Вони блокували будь-які закупівлі нової техніки, скорочували особовий склад елітних підрозділів і виводили з ладу систему управління військами. Найстрашнішою жертвою цього періоду став наш власний оборонний проєкт, який мав стати новим головним щитом,
оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан». Україна, маючи унікальний конструкторський досвід, розробила власну ракету, яка за своїми характеристиками могла дорівнювати, а то й перевершувати російські «Іскандери». Це була зброя стримування, здатна вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Це був наш шанс мати далекобійні засоби ураження, які сьогодні так критично необхідні для контрбатарейної боротьби та знищення тилів ворога. Але міністри з російськими паспортами у 2013 році просто закрили фінансування Сапсана і наказали знищити усю проєктну документацію. Вони зупинили розвиток того, що могло б змінити хід сучасної війни. Паралельно з цим йшла тотальна інвентаризація військових містечок та полігонів. Найбільш цінні землі, які належали Міністерству оборони, виводилися зі сфери управління військових і передавалися під забудову сумнівним комерційним структурам. Військові аеродроми, склади та навчальні центри зникали один за одним. А все, що ще вдалося залишити на складах, автомати, боєприпаси, форма, засоби зв'язку, все це методично розкладалося і вивозилося просто. До 2014 року, коли Росія розпочала свою агресію в Криму та на Донбасі, українська армія була не просто слабкою, вона була фактично паралізована. Система ППО була частково розпродана, частково виведена з ладу, стратегічна авіація була повністю знищена, а оборонні підприємства збанкрутіли або перейшли під контроль російського капіталу. Ми мали на папері сотні тисяч військовослужбовців, але в реальності, коли знадобилося захищати країну, на всю Україну ледве назбиралося кілька боєздатних батальйонно-тактичних груп. Тих самих героїчних хлопців, які у 2014 році фактично без зброї на старих радянських машинах і у формі, закуплені волонтерами, зупинили російську навалу. Ця історія – це не лише про втрачене залізо. Це про 30 років свідомої, планомірної зради, коли кожен наступний уряд, кожен наступний міністр і кожен наступний президент буквально по цеглині розбирав наш оборонний мур, сподіваючись, що вони зможуть домовитися з дияволом. Вони розпродали нашу безпеку, наше майбутнє і наші життя, сподіваючись на швидке своє власне збагачення, але в підсумку отримали те, що власне отримали. Країну, яка змушена знову будувати власну армію з попелу, виборюючи своє право на існування ціною неймовірних щоденних втрат. Друзі, підтримуйте донатом щоденним ЗСУ, підтримуйте нашу армію, щоб більше ніколи в історії нашої країни такого не відбувалося і нам ніколи не довелося годувати чужу загарбницьку окупантську армію. Хто має можливість, хто має бажання, можна підтримати канал в його розвитку, можна підтримати мене як автора. У вас тут на екрані є QR-коди, з якими це можна зробити. Також в описі до даного відео також будуть всі актуальні реквізити. Велика вдячність всім тим, хто підтримує щодня, хто допомагає, хто донатить на Монобанку, Приват. Вам насправді дуже величезна вдячність, бо ви допомагаєте каналу розвиватися і допомагаєте в тому, щоб, власне кажучи, виходили такі випуски. Але цей повний крах оборонної системи став початком чогось принципово іншого. Коли в кабінетах Генштабу панувала розгубленість, а на складах не вистачало навіть форми, на вулицях українських міст почався рух, який ніхто і близько не очікував. Волонтерський десант став тим самим новим фундаментом, на якому почали будуватися справжня боєздатна армія. Люди, які вчора були айтівцями, вчителями чи бізнесменами, за власні кошти купували те, що держава мала забезпечити десятиліттями раніше. Це був час, коли ми зрозуміли, наша безпека – це не питання довіри до чергового міністра чи надії на підписані якісь там міжнародні меморандуми, а ось нам хтось прийде за нас сюди воювати. Це питання нашої особистої відповідальності за кожен клаптик нашої землі, на якій ми з вами живемо. Ми пройшли шлях від повної ілюзії безпеки до найжорстокішої реальності, яка тільки може бути. Але саме цей досвід зробив нас сильнішими.
Сьогодні Україна це не та безпорадна держава з 90-х там чи нульових років, яку можна було залякати або купити за дешевий газ. Ми відроджуємося, ми даємо окупантам по зубах, ми відновлюємо власне виробництво ракет, ми створюємо найсучасніші дрони, ми будуємо технології, які стають зразком для всього світу. Ми топимо Чорноморський флот, який нас вкрали, який нас віджали. Те, що колись знищували, підривали і розпилювали під тиском ворога, сьогодні відроджується в лабораторіях, на наших заводах, цехах та конструкторських бюро. Це не просто реванш за втрачене, це наш єдиний шанс на виживання як нації. Ця історія, яку ми з вами сьогодні розібрали, це не просто список втрат, це список уроків, які ми маємо ніколи не забути. Ми повинні знати імена тих, хто знімав з нас захист, хто отримував прибутки на крові та розпродував наше майбутнє та наших дітей. Ми не маємо права забути те, що колись було. Ми не маємо більше права бути наївними, бо ціна нашої наївності вимірюється не доларами чи відсотками в бюджетах, а тисячами життів, зруйнованими містами та спаленими долями. Ті, хто намагався нас роззброїти, розраховували на нашу байдужість. Вони сподівалися, що ми проковтнемо цю брехню і забудемо. Але ми не забули і ніколи не забудемо. Сьогодні кожен з нас є частиною цього великого процесу відновлення. Від того, наскільки ми будемо свідомими, наскільки ми будемо контролювати владу і наскільки ми будемо вимагати відповідальності за кожен підписаний документ, залежить наше майбутнє. Ми більше ніколи не дозволимо нікому різати наш щит на металобрухт. Бо тепер ми точно знаємо, ніхто, абсолютно ніхто не захистить нас краще, ніж наші ЗСУ і ми самі. Поділіться цим відео з друзями, з колегами в соціальних мережах, з тими, хто досі вірить у казки про мирне співіснування з імперією, з Московією. Правда, це найпотужніша зброя, яка у нас є. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі під цим випуском і пам'ятайте, поки ми знаємо свою історію, поки ми розуміємо свої помилки, ми є непереможні. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.